Акція Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» під назвою «Я хочу бачити життя» триватиме з 9 березня по 9 квітня. Ця акція спрямована на збір коштів для дітей з вадами зору. Обладнання, які закуповуються, вони передаються безоплатно у лікувальні установи, але з одною єдиною вимогою. На цьому обладнанні діти повинні лікуватися безкоштовно. Представники фонду наголошують на тому, що за останні роки суми зібраних коштів у рамках програм фонду зростає. Якщо, наприклад, у 2011 році всього лише наша область зібрала трошки більше 23 тисяч і зайняла останнє майже місце у рейтингу, яка проводиться такий аналітичний рейтинг між областями, то вже наступного року ми зібрали в два рази більше коштів, а у 2013-му в 4 рази більше коштів. І таким чином ми в минулому році було зібрано 184 тисячі і наша область зайняла 5-те місце. Це вже 12-та акція благодійного фонду «Серце до серця». Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».